Так зараз виглядає місто Страдала, що в провінції Павія регіону Ломбардія. Всього за 30 кілометрів звідси в місті Кудоньо був зафіксований перший хворий на коронавірус – 38-річний чоловік. За словами Мальвіни Попович, уродженки Мукачева, яка вже кілька років живе в Італії, зараз в країні вели жорсткі обмежувальні заходи. І тут добре розуміють, що такі міри вимушені. Так, ми вдома, так, на 70% міста, рух, транспорт і переміщення людей змінилося. Так, людей мало ходить, але все рівно для цих показників, які є у нас сьогодні, їх все одно багато. Заклади харчування тут зачинені, працюють лише супермаркети. Автобуси їздять, втім, напівпорожні. А от щоб виїхати в місто на авто, потрібен відповідний дозвіл. Затримати поліція може будь-якої хвилини. Без такого дозволу доведеться сплачувати штраф. Документ, ми на виїзд, але я бачу, сьогодні патрулів немає, не знаю, чи щось вони там всі скупчилися біля лікарні, не можемо зрозуміти чому. Але документ ось тут, ми його роздрукували. Як бачите, там треба записати ваше ім'я, фамілія, номер машини і пояснити причину, чому ви виїжджаєте. А от щоб закупитися, потрібно вистояти немалу чергу на вулиці, тільки щоб потрапити до супермаркету. Зараз я ніякого бажання не маю для того, щоб піти купити собі продукти. От бачите, простояти в черзі, наражатися на небезпеку для того, щоб купити якісь там продукти. Я просто не маю бажання. Ви бачите, вони всі стоять на дистанції один від одного. Але, на жаль, що я вам можу сказати, це небезпечно. Щоб не стояти в черзі, можна спробувати прийти на закуп перед закриттям магазину. Однак в такому разі є ризик взагалі всередину не потрапити. Не запускають. Напевно, магазин переповнений на даний момент людьми. На даний момент, я думаю, не можна ще зайти. Ще 30 хвилин мав бути магазин відкритий, але його закрили. На дверях супермаркету висять таблички з попередженням та рекомендації щодо заходів безпеки. Полиці магазинів повні, особливого ажіотажу немає. Магазин повний, люди ще не скупилися, інших не запускають і вже не запустять більше нікого на сьогодні. На жаль, люди виходять з покупками, все можна купити. Ось так я вам покажу, дивіться. Тобто вода, продукти, все є. Ціни не помінялися, ціни такі, як були. На жаль, я вам не можу показати. Бачите, персонал. Люди в масках, персонал в рукавичках. І продукція, як бачите, є. Дефіциту товарів тут немає, тож продуктами люди забезпечені. А от щоб підтримати своїх громадян, влада Італії ввела податкові канікули, розповідає Мальвіна Попович. Влада реагує, влада допомагає, вона намагається всім допомогти. Люди, які залишилися вдома, введено каса інтеграціоне, це допомога. Наприклад, людина... Робітник має право зробити запит на касу інтеграційну, їй буде виплачено 60% від заробітної плати за той період, який вона сидить вдома. Особисто для мене, як підприємця, налоги, які я мала заплатити 16 березня, їх відтермінували, прийшло повідомлення від бухгалтера, що влада дозволила відтермінувати податки до наступного року березня місяця. Тобто ми їх все одно маємо заплатити, але нам дали відстрочку, ми можемо заплатити їх в будь-який момент на протязі року. Існує і тут відповідний алгоритм дій при підозрі на вірусну інфекцію, з яким усі мають бути ознайомлені. Нам категорично заборонено займатися самолікуванням. Якщо у людини появляються якісь симптоми, вона відразу має повідомляти свого лікаря
як у нас кажуть, по участку, і уже тоді лікар буде приймати міри, огляд, а якщо вам треба робити аналіз, у нас він називається тампони, то вже будуть повідомлятися відповідні служби, будуть приїжджати додому. Ви не маєте права нікуди виходити, служби будуть приїжджати до вас додому і робити вам оцей тампони. Зараз головне завдання влади – зупинити поширення коронавірусу. Люди носять маски та рукавички і виходять з дому лише у разі крайньої необхідності. Я бажаю здоров'я всім нашим мукачівцям. Ви бережіть себе, не робіть помилок, які робимо ми тут. Закликають українців дослухатися до їхнього досвіду, самоізолюватися, адже ціна питання – життя багатьох людей.